У Тернополі пройшов другий обласний етап конкурсу захисту наукових робіт. Участь в ньому взяли учні, члени Малої академії наук України. Участь у всеукраїнському конкурсі захисту наукових робіт юні тернополяни беруть уже 21-й рік поспіль. Цього року 212 учнів позмагаються за першість на обласному етапі в Тернополі. Традиційно відкривали конкурс керівники обласного відділення Малої академії наук України, а також представники Тернопільської обласної ради. Наша мета – підтримати, знайти обдаровану дитину, допомогти їй вирости, знайти себе і, звичайно, прилучити її до науки. Учні захищають свої наукові роботи у 53 секціях. Зокрема, математиці, психології, журналістиці, експериментальній фізиці та навіть аеро- та ракетобудуванні й космічних дослідженнях. Раніше я вже захищався на рівні Тернопільської гімназії, де здобув перше місце і зараз беру участь в обласному конкурсі. Моя робота називається «Типологія Юнга в профорієнтаційній діяльності з учнями-випускниками 11 класів». Тобто робота полягає в ознайомленні вивченні психотипів учнів, визначенні установки на їх вид діяльності і надання їм рекомендацій щодо майбутнього вибору професії. У конкурсі участь беруть учні від 6 до 11 класів. Дехто захищається вперше, а для декого це вже не перший досвід. Я захищаю роботу з секції математики на тему полярна система координат неймовірній криві. У своїй роботі я представляю полярну систему координат та у чому вона корисна і довожу її використання на прикладі різних неймовірних кривих. Науково писати роботу завжди важко, і сам збір інформації проходив нелегко, адже це система маловідома, і знайти справді цікаву і потрібну інформацію про неї було важко. Незважаючи на досить значну конкуренцію, учасники не хвилюються і кажуть, що головне у захисті наукових робіт, окрім знання, мати ще й впевненість у собі. Я вважаю, що всім потрібен успіх, всім потрібно багато впевненості у собі. Сьогодні зранку мені перейшов дорогу чорний кіт. І коли я йшла на перший етап, мені теж дорогу перейшов чорний кіт. Тому я зараз стою тут, я думаю, в мене все буде добре. Конкурс, організований Малою академією наук України, вніс вагомий вклад в інтелектуальний розвиток учнівської молоді, а також допомагає дітям з профорієнтацією. В даний час глобалізації і, в принципі, так, розмитості науки, ми бачимо, що все-таки інтерес в молоді є до науки, є гарна традиція саме якраз взаємовідносин між учнем, вчителем і науковцем. І саме якраз за допомогою такого зв'язку ми можемо зараз в школах виокремити талановитих дітей, які мають вже з ранніх років талант, мають бажання до науки, до високої науки. І це фактично ці конкурси, ці такі заходи, вони сприяють тому, що дитина викристалізовується, і фактично ми будемо мати, так вибачте, такий жаргон, але рафінованого науковця, який буде працювати на користь нашої держави. Переможці обласного конкурсу захисту наукових робіт поїдуть представляти Тернопільщину до Києва на всеукраїнський етап.